Що ж, а тим часом Росія атакувала густонаселений район у Сирії, вбивши таким чином щонайменше 9 мирних мешканців. Про це повідомляє Reuters. Літаки Російської Федерації ударили по місту Ідліб, яке контролюють сирійські повстанці. Серед загиблих 3 дітей та жінка. Ще понад 70 людей було поранено. Ударів було завдано по переповнених таборах із цивільними мешканцями. Конфлікт у Сирії почався ще 11 років тому. За цей час у ситуацію втручалися Росія, Туреччина і Захід. Тож тепер країна фактично поділена на зони впливу ззовні. А самі сирійці мало вирішують її долю і намагаються утекти від війни.